Всім привіт! Мене звуть Мамолега Святослав, мені 23 роки. Свій творчий шлях я ще почав у молодих роках, у школі. На той період цікавився живописом, рисунком. Потім, після школи, я вирішив поступити у ВХПУ номер 3, місто Івано-Франківськ. Там здобув дві професії – монтажник експозиції та художньо-оформлених робіт, друга за спеціальністю художника-виконавця, викладача початкових спеціалізованих мистецьких закладів. На сьогоднішній день працюю в різноманітних техніках живопису, графіки, рисунку. Виконую різноманітні інтер'єрні картини, такі як портрети, пейзажі. На даний момент участь у фіналі двох конкурсів. Один з них – це Golden Time, другий – Adrum. Хочу вам презентувати роботу за назвою «Барбар». Виконана в техніці олійного живопису ласування. Матеріали – бавовняне полотно на підрамнику розміром 40x50 фірми Monet та олійними фарбами від фірми Ладога. Хочу висловити подяку своїм батькам, викладачам, майстрам, друзям і всім тим людям, які вірили в мене. Дякую. Всім гарного дня.